Служба безпеки України нейтралізувала злочинну групу, яка вивозила ухилянтів до Євросоюзу під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень. У результаті комплексних заходів затримано організаторів оборудки. Вартість своїх послуг вони оцінювали у 15 тисяч американських доларів. Встановлено, що організаторами схеми ухилення від мобілізації виявились керівник місцевої громадської організації та засновниця юридичної компанії. За гроші вони пропонували військовозобов'язаним уникнути призову для реалізації схеми, підшуковували компанії-перевізників, працевлаштовували своїх клієнтів та реєстрували їх у системі «Шлях» як водіїв міжнародних рейсів. В подальшому ухилянти-водії безперешкодно виїжджали до країн ЄС. Правоохоронці затримали обох фігурантів на отриманні 15 тисяч доларів США неправомірної вигоди. На підставі зібраних доказів затриманим повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 332 – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України та за статтею 369 прим. 2 – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Наразі їм обрано запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва окружної прокуратури.